Вулиця Азовсталі та героїв-рятувальників. У Дніпрі продовжують дерусифікувати топоніми. Під час останньої сесії міськради перейменували ще понад два десятки вулиць, чиї назви були пов'язані з країною-терористкою. З початку війни нові назви отримали вже більш ніж 70 вулиць. Відкритий запускає цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Про історичний аспект та чи додасть це клопоту дніпрянам, дізнавалася Анастасія Вільхова. Перші перейменування в Дніпрі стартували у 2015 році, надихнув Євромайдан. Тоді змінили назву 259 вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Наразі – дерусифікація. Нові топоніми обирають на честь українських героїв, знакових місць цієї війни та діячів, які мають важливе місце насамперед в історії Дніпра. У 2015-му Дніпро попрощався з вулицею Комсомольською, сквером Ілліча, провулками братів Трофімових та Дзержинського. Їх перейменували за законом про декомунізацію. Ці типові для СРСР назви відображали радянщину. В радянські часи до Другої світової війни йшла масова така більшовизація і комунізація. Навіть якщо вулиці не мали якогось антирадянського сенсу, їх перейменовували у радянський лад. Так, щоб створити свою радянську пропаганду, яка просякала повністю суспільство від радіо, кіно, так і до назви топонімів, так назви вулиць. Та свого часу зросіщували не тільки назви вулиць, а цілих житлових кварталів. Засновувалось багато нових вулиць, будувалося багато нових кварталів. І дуже часто до складів цих комісій, які вибирали назви вулиць, не входили якісь експерти, спеціалісти. Та подекуди не входили люди, які історично проживали на території міста. Це могли бути люди, члени комуністичної партії, які тільки там декілька років сюди переселилися, почали працювати на заводах, але партія їм довіряла. І тому вони вибирали просто назви, так би мовити, зараз нарядкою. І якщо раніше то були рандомні назви, тепер же нові топоніми пов'язані з історією території або українськими митцями, захисниками та містами-героями. Місто має почати говорити про себе через назви вулиць. А навіть якщо це досить дивно може виглядати для тих, хто на них живе, але більша частина нових назв – це місто, яке каже про себе. Події сучасної війни. Ну, власне, старт дали подання з приводу присвоєння назв 25-й і 93-й бригади. Понад 7 десятків вулиць у Дніпрі вже змінили свою назву. Тепер на адресниках, документах та довідках про проживання ніякої радянщини. Та вносити зміни в документи на будинок чи квартиру не потрібно, наголошують у департаменті правозабезпечення Дніпровської міськради. Це не зобов'язує змінювати місце реєстрації, місце мешкання, а це не зобов'язує вносити зміни в документи, що стосуються права власності на об'єкти нерухомого майна. А звісно, за власним бажанням особа може звернутися до відповідних органів, щоб внести відповідні зміни, але такі зміни вносяться автоматично. У робочій групі міської комісії з топонімізмів наголошують, у планах на наступні два роки перейменувати ще майже 400 вулиць. Адресники змінених вулиць з'являтимуться поволі. Це вже мають робити самі мешканці, керуючі компанії, ОСББ та ЖБК. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».